Chociaż tego inne piekło. Przemyśl to, choć system wciąż kuleje u nas. Nadzieje byśmy winnych, dla nich nie ma lekko wciąż. Ściąga walkę o pokój, lepsze jutro myślą miśnie przynajmniej. Флешмоб об'єднав три революції – на граніті, помаранчеву та революцію гідності. Його провели у Хмельницькому біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Про це розповідає організатор флешмобу Любов Філіпчук. Оскільки це все-таки захід патріотичного спрямування досить на високому рівні має пройти. Чому? Тому що і всі фонограми, і всі слова точно передають характер того часу і розповідають про три революції гідності. І підсилюється, звичайно, це візуальним зображенням. Тому ми намагалися сприяти якомога більшому впливу на наших дітей. За словами Любові Філіпчук, гасло флешмобу залишилося з минулого року – «Борітесь і поборете». У заході беруть участь понад 100 старшокласників. Це учні загальноосвітніх шкіл міста, педагоги та вихованці Хмельницького палацу дітей та юнацтва. 5 років з Дня Гідності України показує український народ, як він боровся з цими лихами, які в нас відбувалися на Україні. І, до речі, я раніше, коли був російськомовний, я зараз вже після цих самих подій перейшов на українську мову. 14-річний Віталій Малащук цьогоріч вперше бере участь у флешмобі. Завдання просте – перекладати пазли, щоб скласти картинку. Вони будуть на підтримку сімей загинувших воїнів і людей, які загинули на всіх революціях. Любов Філіпчук каже, родзинкою заходу є виступ зразково-художнього колективу «Веснянки», який підготували вихованці загальноосвітньої школи номер 24. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.